Чехія, передмістя Праги. Сьогодні ми познайомимося з успішною людиною, християнином Василем Стойка. Та дізнаємось, як бізнесмену вдається бути вірним своїм принципам та чому африканський континент став для нього другою домівкою. Йдемо знайомитись. Василь і Ольга Стойки родом із Закарпатської області України. До Чехії переїхали біля 20 років тому. Василь добре пам'ятає, як заробив свій перший мільйон і як вправно витрачав його. Здавалося, немає країни на карті світу, яку він не відвідав. Бачив найкрасивіші місця земної кулі. Польоти лише бізнес-класом, розкішні авто, капітанські номери кораблів, готельні апартаменти з позолоченими стінами – все було в його розпорядженні. Шампанське, вино, сигарети в мене особисто. Таке життя, подорожі по всьому світі, так що все нормально. Так, як усіх. Здавалося б, про що ще можна мріяти? Та в 2005 році у Василя виявили пухлину мозку. Жити залишалося 2 тижні. Операції, декілька років коштовного лікування, спад у бізнесі. Та змінювати спосіб життя він не квапився. Переломним став 2008 рік, коли Василь познайомився зі служителем Адвентистської церкви. Те, що нам в нашому житті якби нас привело до Бога, це знайомство з однією сім'єю, яка просто молилася за нас, допомагала нас і вела нас до Бога. Клініки Швейцарії, Америки, неймовірні гроші, вкладені в лікування, результату не дали. А оздоровчий центр «Наш дім» змінив його життя. Василь почав жити за новими принципами і разом з дружиною уклав заповіт з Богом, прийнявши водне хрещення. Змінилося, можна сказати, за 1 тиждень. Це був санаторій «Наш дім» в Україні, в Вінницькій області. От там наш світ, той якби, і те, що ми знали про віруючих, він перевернувся. І з тих пір ми вже вирішили, що вже будемо з Богом назавжди. Які цінності в вашому житті сьогодні? Цінності? Якщо я кудись йду, то я постійно думаю, а Ісус є там чи ні. Оце сама головна цінність. Тут у нас вдома постійно гості, якби приглашаємо людей, ділимося з ними, підтримуємо, молимося за них. Сама більша місія, яка у мене є, це моя друга країна. Я вже кажу, що моя країна проживання – це Мадагаскар, і не тільки Мадагаскар, але й другі країни. Якщо хочете, я вас можу запросити до свого кабінету, там побільше дізнаєтеся. Ось це моє життя, нове життя з 2010 року. Знаю, що вперше ви відвідали африканський континент як турист разом з Дмитром Зубковим. Розкажіть, як це саме було і як розвивалась далі ця історія? Дуже важко розказати, знаєте, це розказував мій товариш Дмитро Вікторович Зубков. І він розказує, перший раз я побачив Васю, виходить отаке піаніно велике, він Ямаху з собою несе, книжки по англійському. І само собою, що я думав, тільки про туризм і думав, як би побачити лемурів. Але вийшло по-другому. Друга поїздка, вона стала ключовою в вашому служінні на цьому континенті. Що саме сталося і що вас так вразило? Перша поїздка – це була Мадагаскар, друга поїздка – це була Уганда. На протязі 3 неділь поїхали в одну школу. Ця школа була в селі, там було біля 200-250 дітей. Нам сказали, що в цих дітей немає ні батька, ні матері. Сказали, що в них немає будівлі, вони живуть всі в лісу. Але Адра, яка допомагає всім дітям по всьому світу, і там допомагаємо з їжею. І вони навчаються в школі, але така з дерева, яку вони побудували. І я там зрозумів, що ми можемо зробити для тих дітей щось ліпше. І ми почали своїми силами будувати школу. Ця будівля нас коштувала 1410 євро. І я сказав Богу, пообіцяв Богу, що скільки буде моїх сил, стільки буду їхати в ці далекі країни Африки. Уже 8 років поспіль Василь відвідує африканський континент. Багатобожний світ, де дотепер приносять жертви ідолам і поклоняються померлим родичам. Не маючи спеціальної освіти, він проводить біблійні програми та розповідає про Ісуса.
будує школи, церкви, колодязі, бо в Африці дефіцит питної води, відвідує місця позбавлення волі й дарує надію у найвіддаленіших куточках континенту. Країни Уганда, Танзанія і Мадагаскар, але міста я не можу сказати, то що їх дуже сильно багато. Можете повторити за мною Анкіндзяномау. Анкіндзяномау. Ну, ви вже можете їхати з нами. Так? Так. Це бувають малі містечка, деколи бувають села. В селах приходить біля 600 чоловік, аж 1000, а бувають великі міста, де приходять так від 3 до 7 тисяч людей. Родина всіляко підтримує Василя в його служінні. Він вважає, що у кожного з нас є своя Африка, й ті люди, яким ми можемо допомагати. Якби я не вірив в Бога, я б ніколи не поїхав в Африку. Можливо, я б ніколи нікому не допоміг. Але знаючи, що цей час короткий, і я маю змогу щось зробити, тільки з Ісусом я готовий піти хоч куди. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Прага, Вісті Надії.